Якщо ти вже взявся говорити, давай договори, що треба слухати. Може, кусочок заграти? Ну, ти може... доросла людина, давай. Вирішуєш своє життя, давай. Андрій, я пам'ятаю той момент. Клас. І можна трошки голосніше клавішу? Я пам'ятаю, коли це мені подзвонив, і я хочу сказати, що я пам'ятаю, той дзвінок, він для мене був дуже важливий. І зараз я тобі куплет заспіваю. Трошки голосніше клавішу. Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий Apple 5S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося. То тобі на Валентина і на 8 березня, і на день народження. Ти його так сильно хочеш, вже приблизно майже рік. Відкладаєш в шафу гроші, я то вже давно засік. Володька повторив музику. В мене стали пропадати 50-ки з кошелька. Я тобі його сам куплю, тільки хай впаде ціна. Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий Apple 5S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося. То тобі на Валентина і на 8 березня, і на день народження. Сьогодні тобі, Кузьма, співаю куплет «Три в одному». Я знаю, ти дуже любив ту пісню, і дякую тобі за те, що ти був дуже чесний і в творчості, і в житті.